Отже, будемо сьогодні говорити про противірусні і протигрибкові лікарські засоби. Можливо, ми не встигнемо про протигрибкові поговорити, поговоримо більше про противірусні, а можливо, встигнемо і те, але в будь-якому випадку це засоби, які використовуються значно частіше, ніж, можливо, хотілося. Єдине, що вони часто досить специфічні і часто не усвідомлюється їх особливість призначення, і тому, відповідно, з ними є багато проблем. І от спробуємо зупинитись на тих основних моментах, як нам ці проблеми мінімізувати і використовувати як можна більш коректніше. Почну з цього слайда. Ви бачите, які віруси частіше за всього викликають респіраторну інфекцію. Зараз у нас також підйом респіраторної інфекції, також багато зараз коронавірусу, зокрема і COVID-19. Єдине, що він не такий страшний, як було це 2-3 роки тому, коли він викликав досить часто і летальні, в тому числі, результати. Але те, що коронавіруси – це досить частий вірус, ну це завжди було відомо, він займав там друге, третє місце серед вірусів, які викликали респіраторні інфекції. Ну, якщо ми дивимося, на першому місці, бачите, по частоті це риновірус, ну а далі пішли коронавіруси різні. Крім того, є вірус грипу, є вірус парагрипу, ну і так далі, і так далі. Тобто різні віруси респіраторні можуть викликати захворювання, ми про це знаємо. Крім того, нам важливо знати от цю динаміку життєвого циклу вірусу. Вона суттєво не відрізняється у багатьох вірусів. Єдине, вона відрізняється за швидкістю розвитку. От якщо ми візьмемо вірус грипу, то він проходить ті ж самі практично стадії, як і всі інші віруси. Єдине, що для нього це і відбувається дуже швидко. Давайте розберемося. Тобто, ви бачите, є 6 стадій циклу. І кожна з цих стадій, вона ключова, тому що ми можемо, власне, впливати на певні ті процеси, які відбуваються на кожній стадії, і тим самим порушувати що? Порушувати реплікацію вірусу. Вірус – це організм, який не може жити без, ну, скажімо так, хазяїна. Тобто вони не мають власних клітин, вони можуть лише паразитувати в інших клітин. І заражаючи клітини господаря, в даному випадку це людина, наприклад, вони створюють умови там для того, щоб розмножитися, то, що називається реплікацію здійснити, щоб вийти з клітини, заразити інші клітини господаря, або вийти ззовні, заражати інших людей. І от ця здатність реплікувати, тобто розмножуватись в клітинах господаря, це саме те, що її відрізняє, власне, вірус. Отже, 6 стадій. Перша стадія – стадія прилипання. Тобто ось вона перша стадія, і ви бачите, що на цій стадії вірус просто якось чіпляється до клітини господаря. Якщо він не зможе цього зробити, то далі будь-які процеси неможливі. Тому, якщо в нас будуть противірусні якісь впливи на етапі прилипання, це найбільш ефективні впливи, тому що вони не дозволяють заражати клітину, вони не дозволяють подальше якесь розмноження, тому якраз і дуже важливо виробляти противірусні підходи ще на етапі оцієї першої фази. Все-таки вдалося прилипнути, після того, як вдалося прилипнути, вдається і проникнути. Тобто друга фаза – це фаза проникнення. Ось вірус знаходиться вже в клітині господаря. Після того, як він проник, він розкривається. Розкривається і цим самим випускає свої амінокислоти, нуклеїнові кислоти. Тобто створює якийсь хаос в клітині, але тут організований хаос. На основі нуклеїнових кислот даного віруса йде зараження клітин господаря, і на основі цього тепер можуть синтезуватись нові нуклеїнові кислоти, нові, тобто реплікуватися нуклеїнові кислоти, синтезуватись білки віруса. Тобто хазяїн тепер використовується для того, щоб синтезувати власні нуклеїнові кислоти і білки. Далі йде фаза зборки, тобто вже створюються нові віріони. Бачите, один був віріон, а тепер їх стає декілька.
І остання фаза – це звільнення. Тобто вірус покидає клітину і готовий заражати інші клітини господаря. Як ви розумієте, для господаря це просто так не обходиться. Тобто вірус напрягає клітину. Зараз ми ще про це поговоримо. Але оце дуже важливо, щоб ми розуміли, що практично всі віруси проходять через ці 6 фаз. Але є віруси, які це роблять дуже повільно, вони там персистують тривалий час, тільки після того починається фаза зборки. А є віруси, які такі, як вірус грипу, це роблять дуже швидко, буквально протягом декількох секунд. Ну, якщо ми говоримо про вірус грипу, то, в принципі, навіть відомо, як він прилипає, як він проникає, що, дякуючи тому, що в нього є гемагглютинін, що цей гемагглютинін через протеоліз розпадається, перетворюється в такий ніби буравчик. І це сприяє тому, щоб створити отвір у мембрані клітини господаря, і туди попала вже РНК даного віруса. Вірус таким чином попадає в клітину господаря, і в результаті йде далі вже подальший процес. Те ж сама ситуація з вірусом коронавірусом. У нього також є відповідний шиповидний білок, ось він С. Цей шиповідний білок приєднується до певних рецепторів, ось ACE2 рецептор, наприклад, і тоді створюється умови для того, щоб коронавірус проник всередину. Ну, дуже гарно показано на цьому слайді. Ось приєднання, ми навіть знають і цю будову S-шиповидного, що відбувається деградація цього білка і створюються умови для проникнення в результаті вірусу всередину клітини господаря. Тобто, от через те, що задіються певні ферменти, які здійснюють протесомальний гідроліз, відповідно, і вірус може проникнути. Таким чином, якщо ми заблокуємо ці ферменти, вірус проникнути не може. Ну, от, бачите, описане про протеїни конвертази, які забезпечують складання віруса, протеази, еластази, які забезпечують вірус, щоб виходив з клітини. Катепсин є ще таке, потім трансмембранна протеазу типу 2. Тобто всі ці білки, вони вже гарно розшифровані, і от вони забезпечують те, щоб коронавірус проникав в клітину. Я не буду коментувати весь цей слайд, просто звертаю вашу увагу, можна зараз скачати цю статтю, вона дуже така гарна, вона гарно демонструє, ось як відбувається проникнення шляхом екзоцитоза, ось шляхом рецепторним проникнення через рецептор ACE2. Ну і відбувається те, про що я говорив, тобто реплікація віруса всередині і в результаті вихід віріонів зовні і зараження уже інших клітин. Що дуже важливо? В принципі, організм хазяїна налаштований на те, щоб боротися з існуючими патогенами, в тому числі з вірусами, з бактеріями. Для цього є відповідні рецептори на поверхні кожної клітини, так називають Toll-like рецептори. Вони особливо другий, четвертий, п'ятий, шостий, вони заточені на те, щоб визначати чужорідні білки поруч з собою і запускати систему запалень як захисну систему. Крім того, треба знати, що коли вірус проникає всередину, він повинен синтезувати власні білки. Він задіює, як я вже казав, для цього клітину. Як він задіює? Він практично активує рибосоми. Рибосоми згортаються разом. Тепер РНК матрична вірусу стає для рибосом командиром і приєднується в відповідної послідовності амінокислотинки, і створюється цей ланцюжок білків. Потім він повинен згорнути з глобулу для того, щоб білок був функціональним. Для цього задіюються так називаємо шаперони, енергія. Тобто, бачите, для зборки власних білків задіюється енергетика і молекули хазяїна. І тобто іде вичерпання можливостей клітини хазяїна для того, щоб синтезувати власні білки, тому що вони задіяні для синтезу якраз білків вірусних.
Ну, це така досить складна схема, але в двох словах я вам її поясню. Тобто, ось ендоплазматичний ретикулум. Тут відбувається синтез цих білків. Якщо їх накопичується дуже багато, називається стрес ендоплазматичного ретикулуму, це сигнали для клітини, як намагатися поборотися з цим. Як клітина намагається боротися? Вона може боротися з тим, що підтягується лізосома. І шляхом лізосомального такого поглинання, тобто через аутофагію, поїдається та частина рибосом, вірусних оцих білків незгорнутих, для того, щоб прибрати це і таким чином очиститись. Тому якщо вірусне навантаження невелике, аутофагія справляється. І навіть якщо йде вірусне зараження, все одно людина швидко вдолається. Тобто, можна сказати так, є люди, які заражають віруси, але оскільки у них процеси аутофагального захисту досить гарно розвинуті, вірусна інфекція в них триває там 2-3 дні клінічно, там трошки невеликий нежить, невелике покашлювання, невеликий біль в горлі, 2-3 дні людина активна і спокійно собі живе. А от якщо ці процеси в людини недобре розвинуті, або, скажімо так, тимчасово знижені, або якась імунна скомпрометованість, то тоді аутофагія не справляється, тоді інтенсивне оце пошкодження клітини є сигналом для апоптозу цієї клітини. Може, правда, ще задіюватись так званий протеосомальний гідроліз, тобто ще така протеосома, вона як бочка. Всередину там себе завантажує ці незгорнуті або неякісні білки, намагається якось їх перетерти до амінокислот, тобто таким чином зберегти свою цілісність генетичну і іншу, тобто щоб не було цих нечужорідних білків. Але якщо не справляється, то знову ж таки йде сигнал до апоптозу, і клітина гине шляхом апоптозу. Ну от, давайте ще раз це ж саме, але в часі. Тобто якщо клітина здатна протидіяти вірусному навантаженню, тобто через автофагію справляється, де швидке одужання. Якщо це не відбувається, йде активне зараження інших клітин, крім того, ці клітини гинуть шляхом апоптозу, і, як ви розумієте, коли гинуть функціональні клітини, то організм стає беззахисним перед подальшими процесами. Які подальші процеси можливі? Ну, от якщо ми говоримо про коронавірус, що він робив? Він спочатку дуже активно розвивався в клітинах господаря, потім активував цитокіни господаря, в результаті, що так, що називається, цитокіновий шторм, тому що цитокіни були направлені на захист. Тобто вони намагалися через запалення боротися з цими вірусами, як захисна реакція. Але оскільки ця захисна реакція втрачала свою вже захисну суть, то йшло вже пошкодження власних якихось клітин, плюс гинули функціональні клітини, які забезпечують мукоцелярний кліренс, тобто ті, які сидять там в епітеліоцитах і переважно мають ворсинчу, тобто здатність через ворсинки здійснювати виведення з організму слизу, бактерій, вірусів. І от коли ці процеси починають гальмуватись, то створюються всі умови, щоб до цього приєднувалася ще й бактеріальна інфекція. Тепер мукоцелярний кліренс порушився, значить бактерії, які є в організмі, тут же сідають на ці клітини, які стануть беззахисними, і йде вже інтенсивний ще й бактеріальний процес. Тому віруси свого роду ніби відкривають ворота для бактеріальних процесів. Таким чином, ви бачите, вірус, якщо він не зупинений був на початку всіх подій, він з одного боку призводить до запуску запальних реакцій, які шкодять власному організму, тобто викликають токсичні впливи. З іншого боку, приєднується бактеріальна інфекція, і вона вже доводить, скажімо так, до логічного кінця ці шкоди, які є для організму. Оскільки ми говорили зараз, наприклад, двох вірусів респіраторних, вірус грипа і коронавірус, то проти них є відповідні лікарські засоби. Якщо ми говоримо про вірус грипу, то найбільш специфічним препаратом є, звичайно, озельтамівір, який порушує діяльність нейрамінідази і в результаті блокує вихід вірусу із клітини. А якщо ми говоримо про коронавірус, є ряд вірусних противірусних препаратів, ми про них будемо говорити. Але з іншого боку, ви бачите, в залежності від того, на що в вірусному циклі можуть впливати лікарські засоби, вони поділяються на велику кількість груп,
кожен має свою якусь представленість, має свою мішень для впливу. Ми не будемо зараз на цьому активно зупинятися. Я до того веду, що в принципі зараз на схемах ми це ще подивимося. Просто активно йде пошук різних мішеней для противірусних препаратів. Відповідно, на основі цього вже синтезуються нові противірусні препарати з різними механізмами дії. От тепер, можливо, тут краще це видно. Це бачите, кацуб 18 року. Знову ж таки, це в нас от клітина господаря. Ось у нас вірус, який попадає в організм. Ось тут проникнення, ось розкриття, ось його синтез, збірка і вивільнення з організму. І ми бачимо тепер, що в нас є препарати, які можуть блокувати цей процес. От приєднання віруса блокують, бачите, група препаратів, які використовуються при відповідних захворюваннях, при вірусі герпеса чи при вірусі інших вірусних інфекцій. От проникнення. Тут ви бачите препарати, які діють на інтерферон. Розкриття. Відомий препарат ремантадин, який використовується, зокрема, при грипі і при інших вірусних інфекціях, блокується розкриття цим лікарським засобом. Блокується нуклеозидний та ненуклеозидний інгібітор зворотної транскриптази. Це стосується лише віруса імунодефіциту людини, тому що ці процеси, саме цей вірус здійснює так називаємо зворотню транскрипцію. Тобто, коли із власної РНК спочатку синтезується ДНК, а потім уже ДНК поступає в ядро господаря, і на основі цього синтезуються нуклеїнові кислоти і нових віріонів. І от блокують ці процеси, бачите, нуклеозидний, ненуклеозидний інгібітор зворотної транскриптази. Інтеграція, тобто коли йде процес створення нових нуклеїнових кислот віруса, блокується інгібітором інтеграз. Синтез нових протеїнів блокують інгібітори протеаз, в залежності від того, який вірус і різні це інгібітори. Ну і пакування, збірка, тут в цьому плані поки що не описані інгібітори, і вивільнення віруса, тут блокує інгібітор нейрамінідази, азельтамівір, він порушує процес від'єднання вірусної клітини від клітини господаря, і в результаті цього вірус, ну, скажімо так, як мінімум, не заражає далі. Тобто, коли ми говоримо тепер про азельтамівір, він коли нам стає корисним? Лише в перші дні захворювання, тоді, коли треба зменшити подальше поширення віруса в клітинах господаря. Коли вже йде, відбулося зараження всього, вже немає ніякого сенсу приймати азельтамівір. Тобто, з третього дня його нема сенсу приймати, тому що він уже вірус свою справу зробив. Вже практично всі епітеліоцити вже були заражені. Тому припиняти процес виходу не несе ніякої користі. Тому вірус грипу, якщо ми лікуємо, то ми лікуємо в перші дні азельтамівіром, в інші дні вже інші підходи можуть бути використані. Або азельтамівір використовувати як для профілактики, тоді, коли наш пацієнт знаходиться в, скажімо так, в зоні епідемічного ризику. Якщо ми говоримо про інтерферони, вони до сих пір набувають свою велику значимість, тому що вони що роблять? Бачите, вони створюють умови для того, щоб порушувати всі практично процеси і проникнення, і розкриття, і синтез своїх якихось білків, і блокада може бути протеаз. Все це може робити і інтерферони, тому вони досить активно використовуються зараз. Переважно використовуються інтерферони першого-третього типу, типу бета, от альфа-2-бета. І що для них важливо також, що вони працюють переважно з перших годин, і максимально ефективні вони в перші дні після вірусного зараження. Давайте розберемо, що вони роблять. Вони активують РНК-залежні протеїн-кіназ, тобто білки протеїн-кіназ. В результаті вірус проник, але вірусна оболонка не може синтезуватися. Мембрана вірусу, ну, скажімо так, порушення структури мембрани, він погано проникає. Активуються рибонуклеази, ушкоджується матрична РНК вірусу.
Інгібується транскрипція, трансляція, тобто синтез нуклеїнових кислот вірусу порушується. В результаті того, що продукуються ще цитокіни, значить, утворюється, скажімо так, протизапальна гарна відповідь і блокується подальша вірусна передача. Ну і порушуються процеси проліферації клітин, тобто запалення не набуває клітинного такої дії, це токсична дія лімфоцитів зменшується. Все це роблять інтерферони. Якщо їх достатня активність, то, в принципі, вони могли б протидіяти багатьом вірусам. Чому вони не протидіють проти ковід? Виявляється, тут є велика проблема. Значить, інтерферони, вони діють не безпосередньо, часто через так названі трансмембранні інтерферон-пов'язані білки. І оці трансмембранні інтерферон-пов'язані білки, от, ось вони показані посередині, от вони здійснюють ряд функцій, блокують проходження вірусу в клітину і подальше оці процеси, про які ми говорили. Але виявилось, що COVID блокує процес, по-перше, синтезу інтерферону, а по-друге, діяльності цих трансмембранних білків. І в результаті чітко описано, що особливо у людей з певними генетичними змінами просто недостатньо утворюється цих інтерферонів, і тому людина стає беззахисна перед саме ковід-інфекцією. Ну, от описано, що зменшується виділення антитіл відповідних, і описані, які саме, з якими саме генами пов'язана недостатність відповіді клітини господаря на вірусну атаку саме ковід-інфекції. Ну, ще тут показано, бачите, генетичні зміни, все це призводить. Тому дуже важливо те, що препарати інтерферону ще з 20-го року почали активно використовуватись. Вони виявились ефективними при лікуванні ковід-інфекції. Зокрема, от бачите, порівняно з інтерсорбідолом противірусним препаратом, вони краще працювали. Вони блокують запалення, вони блокують утворення нових цитокінів. Вони підвищували активність інших противірусних препаратів, наприклад, лопінавіра з ретинавіром, які почав активно використовуватись десь 21-го року при лікуванні ковід-інфекцією. Тобто інтерферон, препарати інтерферона виявилися досить активними, почали використовуватися або монотерапія, або в комбінації з іншими противірусними препаратами. Єдине, що дуже важливо, це часове вікно, тобто дуже важливо саме в перші дні зараження здійснювати вплив інтерферонами, і тоді активність значно вища. Ну, це цікава я нашу інформацію, що виявляється, китайці, бачите, в березні ще 2020 року, оскільки в них не було власно достатньої кількості препаратів альфа-інтерферонів, закупали їх на Кубі і використовували при лікуванні своїх пацієнтів. Ну, що ви ж пам'ятаєте, COVID-19 прийшов з Китаю, то саме там була перша така висока епідемічна вспишка, і от вони, зокрема, використовували препарат інтерферон. Тут, бачите, це вже стаття 23-го року, показано ті препарати, які перевірені і пройшли максимальне дослідження щодо лікування ковід-інфекції, показані механізми впливу, давайте дуже коротко це проговоримо, зв'язується з амінокислотами вірусного М-проферменту і інактивує цей фермент. Тобто це має значення велике на етапі проникнення, і, зокрема, препарат Паксловір, який містить нірматрелвір та ритонавір в комбінації, він якраз виявляється дуже ефективним щодо блокади цього М-проферменту, і внаслідок цього він став активно використовуватись при лікуванні особливо тяжких пацієнтів із ковід-інфекцією. Деякі препарати, такі як фавіпіравір, рамдесивір, молнупіравір, вони в Україні використовуються, пригнічують реплікацію вірусу, тобто його, ну, скажімо так, збільшення кількості в клітині господаря, і, звичайно, це попереджує подальшу ну, розвиток віруса в організмі хазяїна. Є ряд препаратів, блокують рецептори, такі, наприклад, рецептори інтерлейкіна 6, зокрема, це тоцилізумаб, і таким чином через ось такий таргетний вплив
зменшується саме безпосередньо запалення. Тобто, з одного боку, вірус там реплікувався, він заражав, але цитокін шторм не викликається, не виникає органне ураження, оскільки блокується рецептор інтерлейкіну 6. Ну і зв'язування з антитілами специфічними до С-протеїну. С-протеїн, пам'ятається, це той шиповідний протеїн, який забезпечує приєднання якраз. І от такі ряд комплексів препаратів, або деякі окремі препарати, наприклад, такі як Бамланівімаб плюс Етесімвімаб. Мені навіть важко це виговорити, тому що я не говорю за кожен день. І ці препарати вже описані, вони в комбінації або деякі в монотерапії якраз блокують цей процес приєднання вірусу до клітини господаря і забезпечують цим самим захист від ковід-інфекції. Це препарати, які впливають на вірус, а є препарати, які зменшують активність відповіді на цитокіновий шторм, на органні ураження. В першу чергу це, звичайно, гормони. Тобто дексазон в високих дозах став активно буквально з 2020 року використовуватись в цій ситуації. Ну і плюс деякі ряд препаратів, які зменшують відповідь, таку інтенсивну відповідь на вірусну інфекцію. Звичайно, кожен препарат має свої плюси, має свої мінуси, але в будь-якому випадку ми з точки зору доказової медицини чітко відомо, що саме Пакславід, тобто препарат, який містить цю комбінацію двох лікарських засобів, має височайшу ефективність, результуючи, яка показує і щодо імуносупресії, наскільки він покращує, ну і так далі, по різним іншим показникам. Тобто всі практично оці результати, вони, бачите, не торкаються результуючої цієї лінії, тобто це все вказує на суттєву відмінність при використанні цього препарату порівняно з плацебо чи з іншим якимось препаратом порівняння у пацієнтів контрольних груп. І його використання суттєво зменшує рівень смертності. Бачите, без використання препарату, от з використанням, наприклад, препарату нірматрелвір. І таким чином можемо говорити так, що в принципі зараз ковід-інфекція, вона досить контрольована, вона не тяжко протікає, а якщо у когось насправді є імунокомпрометованість, він потребує, цей пацієнт, більш інтенсивного впливу, то є препарати, які можуть вже впливати безпосередньо на вірус і зменшувати його реплікацію або проникнення, або, скажімо так, іншу дію, зокрема, заблокувати рецептори інтерлейкіну 6, щоб зменшити токсичний вплив на організм господаря. Вірус герпес. Цей вірус теж досить поширений. І поширеність його, за деякими даними, майже 99%. Тобто практично всі ми можемо бути носіями віруса герпес. Але він, на відміну від тих вірусів, про які я зараз говорив, відноситься до вірусів, які, що називається, сплять. Тобто вони не активовані, вони активуються при імуносупресії і лише після того виявляють свою активність і таким чином проявляють свою вірусну токсичну дію. Їх дуже багато, вірусів герпеса, бачите, альфа є, бета, гамма. Вони викликають абсолютно ніби різні за своїм проявом захворювання від простого лабіального герпесу, про який ми всі знаємо, який може бути там на губах чи на крилах носа, до тяжких таких проявів, як Епштейн-Бар вірусна інфекція, яка викликає мононуклеоз і відповідні тяжкі зміни або саркома Капоші. Тобто все це говорить про те, що ці віруси, вони ніби з одного сімейства, але мають досить різні рецептори для своїх впливів і різні механіку, динаміку свого розвитку, таким чином вражаючи різні органи, тканини, пошкоджуючи досить серйозно організм при певних станах. Тобто це така загальна у них будова. От якщо ми тепер спільно скажемо так, ну, по-перше, це ДНК вірус, на відміну про тих вірусів, про які ми щойно говорили, той же саме вірус грипу чи ковід, то були РНК віруси, а це ДНК вірус. Геном містить, бачите, довгі і короткі фрагменти. Здатність до
латенції, тобто тривалий час перебувати в сплячому вигляді, висока поширеність, тобто практично всі заражені цими вірусами, можуть викликати, як ви бачите, пухлини, можуть реактиватись при імуносупресії, і тоді їх висока активність може призводити до фатальних результатів. Оскільки багато різних протеїнів, то багато і мішеней для впливу, а відповідно не так просто з ними працювати. Вони кодують ферменти ДНК-полімерази, що здійснює вірусну реплікацію саме ДНК. Ну і далі, після того, як реплікується ДНК, збираються нові віріони у ядрі. І після того, вже коли нові віруси створились, вони вивільняються туди, як і в тих схемах, про які я показував на початку. Це показано найбільш часті такі клінічні прояви інфекції. Це і лабіальний герпес, і герпес, який викликає стоматіт, очний герпес, генітальний герпес, менінгіт, енцефаліт, натальний герпес. Ну от, якщо ми говоримо про банальний або простий герпес першого або другого типу, він часто персистує в волокнах або в вузлі нервус трегеменус, і при цьому, коли активується, то по ходу нервус трегеменус можуть виявлятись пухірці незначні. Препарати, які використовуються для того, щоб лікувати герпетичну інфекцію. Їх теж досить багато, цих препаратів, тому що є ті, які досить специфічні, є досить неспецифічні. Ну, найбільш такий широко використаний препарат – це ацикловір, він має широкий спектр, тобто впливає на віруси різних типів віруси герпеса. І таким чином він найбільш часто і використовується. По большому счету, можна сказати так, що всі ці противірусні препарати порушують утворення нуклеїнових кислот вірусу через блокаду або тімідін кінази, або через інші якісь фрагменти переходу нуклеозида в трифосфат, і таким чином не утворюються нуклеїнові кислоти, і тим чином неможливо подальша реплікація віруса, його існування. Якщо ми говоримо про ацикловір, він досить непогано всмоктується з кишечника, досить непогано проникає в ліко. Зв'язок з білками плазми крові невеликий, таким чином в цьому плані небезпечний, виводиться з сечей в незміненому вигляді. Використовується переважно за такою схемою, що 5 разів на добу з 4-годинним переривом. Я на цьому акцентую увагу, тому що це є у вас тестове завдання, як саме треба призначати ацикловір. І курс лікування переважно, якщо ми говоримо про герпес першого типу, тобто лабіальний герпес, то десь 5-10 діб. Інші віруси, валацикловір, фамцикловір, вони можуть використовуватись при інших проявах, ну, наприклад, при вітряній віспі, при оперезуючому лішаї. Оперезуючий лішай – це, ну, скажімо так, досить така тяжке часто захворювання, коли по ходу нервових волокон виникають на шкірі пухірці з дуже інтенсивним болем. Оце може бути на обличчі по ходу, наприклад, нервус тригемінальний, або може бути на тулубі, зокрема, міжреберна невралгія при цьому може виникати. Особливо це характерно для людей з імуноскомпрометованістю, частіше більш старшому віці. Ну і якщо лікування, то використовується або ацикловір, або валіцикловір, або фамцикловір. Серед побічних ефектів ацикловіру, ну, треба особливо сказати про те, що це нефротоксичність, і на це треба звертати увагу, тому що вірус виводиться нирками, при цьому досить може бути токсичним. Будь-яке порушення ниркових функцій, значить, вірус там затримується і викликає більш виражений токсичний вплив на нирку. Крім того, можуть бути, ну, там, алергічні прояви, фотосенсибілізація, якісь зміни з боку травного тракту, крові, системи. Тобто
Вірус може викликати ну, такі звичайні побічні ефекти, які характерні, але ми повинні з вами концентрувати на тому, що один з таких найбільш важливих і небезпечних – це нефротоксичність. Вірусні інфекції, коли ми лікуємо, тому треба врахувати те, що може бути і взаємодія лікарських засобів. Тобто, оскільки вірус нефротоксичний, він посилює нефротоксичність інших речовин, наприклад, аміноглікозідів. Ну, бачите, що є препарати, які посилюють токсичність свого роду даних протигерпетичних препаратів, наприклад, протипухлинні, чи котримоксазол, чи амфітерицин Б посилюють токсичність ганцикловіру. Є препарати, які уповільнюють секрецію віруса, тому що він виводиться нирками через секрецію, а є лікарські засоби, які пригнічують секреторну функцію нирок, і це призводить теж до накопичення цикловіру, і відповідно до його токсичних впливів на організм, зокрема на нир. Ну, це дуже коротко так про вірус герпес. Тепер, якщо ми розглянемо ще одне досить таке тяжке вірусне захворювання, яке відноситься до таких тихих вбивць, тому що людина може тривалий час не знати, що вона заражена вірусом гепатиту С, але в будь-який момент все може суттєво змінитись, тобто вірус може активуватися, і коли він активується, то досить швидко просуваються ті процеси, які я вже описав, тобто реплікація вірусу. При цьому виникає, звичайно, пошкодження, апоптоз гепатоцитів, відбувається часто і деструкція, заміна гепатоцитів сполучною тканиною, а це те, що називається цироз. Крім того, дуже часто це може призводити до формування гепатокарциноми, і внаслідок цього ну, вірус гепатиту С є досить небезпечним захворюванням, яке треба особливо обережно ну, скажімо так, ставитись до нього, якщо це пацієнти або з вірусом імунодефіциту, або з туберкульозом, тобто коли зменшується імунна відповідь, от на цьому фоні різко активується тоді вірус гепатиту С, і він може призводити швидко до не просто хронізації процесу, а до переходу в цироз, а далі може досить швидко прогресувати печінкова недостатність, і лише трансплантація інколи спасає людину. Лікування. Якщо ми говоримо про лікування вірусу гепатиту С, то тут акцент робиться на те, що треба підвищувати імунну відповідь. Якщо все-таки активація відбувається, то призначаються, звичайно, препарати з протизапальної дії, з противірусної дії, зараз ми на них зупинимось. І треба зменшити формування фіброзу портальної гіпертензії, якщо це, скажімо так, дозволяє попередити швидкий фатальний перебіг. От якщо ми повернемось до тієї схеми, про яку ми вже говорили, то ось препарати, які переважно використовуються при лікуванні вірусного гепатиту С. Це ті, ну, переважно раніше використовувались препарати альфа-інтерферони, а зараз переважно використовуються блокатори протеаз, тобто білки, які синтезуються вірусні, вони, ну, скажімо так, дякуючи протеазам відбувається цей процес, і якщо ми використовуємо інгібітори цих протеаз, то, відповідно, не відбувається збірка нових піріонів і не відбувається подальше ушкодження гепатоцитів і прогресування захворювань. От на цьому слайді показано, які гени відповідають за які ферменти, які кофактори і інші, скажімо так, фактори, які забезпечують синтез і розвиток вірусу гепатиту С, і які препарати можуть бути використані, а точніше, які мішені на початку вони мають, і які препарати впливають на ці мішені. Ну, от ви бачите, що є інгібітори, ось N3-4A протеаз, вони мають закінчення превір, телепревір, семіпревір і так далі. Інгібітори NS5A асвіри,
Леді Спасвір і так далі. Вони часто використовуються в комбінації, тобто два препарати для того, щоб впливати на різні протеази і зупиняти подальший розвиток вірусу гепатиту С. Ну, це, так сказати, безпосередньо, як може виглядати життєвий цикл вірусу гепатиту С і які препарати впливають на які мішені, ось вони показані на цьому слайді. Ну, це досить така непроста тема, я думаю, що в найближчий час навряд чи фармацевти будуть активно з цим працювати, але в подальшому життя покаже. І так, ось препарати і які мішені для них. Вірус імунодефіциту людини. Тут ще все складніше, тому що, пам'ятаєте, там оця зворотна транскриптаза, тобто цей вірус, він ще краще захищений. Попадаючи в клітину, він стає настільки захищеним, що його не детектують власні імунні клітини організму, і таким чином вірус спокійно собі персистує, заражає інші клітини поступово. Тобто вірус проникає в організм, на основі його РНК спочатку синтезується ДНК, а потім ДНК інтегрується в ядро, і далі вже на основі цієї ДНК синтезуються нові нуклеїновинні кислоти і синтезуються нові віріони. Ну, це показано, як співвідноситься між собою кількість CD4, тобто хелперів, тобто клітин, які забезпечують активну імунну відповідь. Чим менше цих клітин, тим швидша смерть. І, відповідно, наскільки наростають ці антитіла щодо цього. Ну, вважається так, що якщо CD4 стає менше 200, то все, потрібна терапія. Якщо більше, ну, тут уже питання обговорюється. Препарати, які використовуються при лікуванні, або антиретровірусні препарати, їх виділяє також дуже багато груп. Бачите на цьому слайді, нуклеозидні або нуклеотидні інгібітори зворотньої транскриптази, ненуклеозидні інгібітори зворотньої транскриптази, інгібітори протеаз, інгібітор злиття вірусу імунодефіциту людини з клітинами хазяїна, інгібітор ВІЛ-інтегрази, антагоніст рецептора хемокіну, ну і так далі, підсилювачі різні. І ви бачите, от представники цих лікарських засобів, вони, звичайно, кожен має з них свої певні ризики, тобто, зокрема, можуть викликати побічні дії, вони можуть впливати на метаболізм лікарських засобів, інші. Переважно антиретровірусна терапія будується через комбінацію препаратів різних груп, тобто, умовно кажучи, інгібітори зворотньої транскриптази, нуклеозидні, ненуклеотидні, поєднуються інгібіторами протеаз, можуть поєднуватися з інгібіторами злиття. Тобто, така комбінація, вона через вплив на різні мішені забезпечує більшу ефективність. От, бачите, блокується приєднання віруса, синтез нуклеїнових кислот, інтеграція, синтез вірусних протеїнів, і за рахунок цього забезпечується захист. От бачите представники, наприклад, і побічні ефекти, пов'язані, також може бути гепатотоксичність, нейропатія, ну і всі вони можуть викликати, звичайно, алергічні впливи та інші якісь впливи. Ну, це ще одна група лікарських засобів, які побічні ефекти вони можуть викликати. Досить, в принципі, всі досить токсичні препарати. Так, інгібітори протеаз, і які вони можуть викликати побічні ефекти. Гіперліпідемії, гіперглікемія, камні в нирках, інгібування ферментів цитохром П450. При цьому, оскільки дуже швидко наростає мутація вірусних білків, і, відповідно, не виникає специфічний вплив, то тому й дуже важливо змінювати схеми терапії і комбінувати дані лікарські засоби. Ну, от найбільш часті такі режими, бачите, інгібітор протеаз і плюс два, допустимо, препаратів різних груп. Ну, бачите, ефавіренс, наприклад, плюс ламівудін, плюс М3-цитабін, і так далі, або люзідовадін, або тенофівір. Тобто, бачите, в залежності від того, яка група може бути представник цієї групи. Профілактика здійснюється також препаратами. Зокрема, якщо ми говоримо вже про профілактику, то оскільки знижений рівень
CD4, то легко виникають бактеріальні та інші інфекції. Таким чином, дуже часто ще використовується додаткова антибактеріальна терапія, щоб зменшити ризик тих патогенів, а її дуже часто, оскільки туберкульоз є коморбідним, то призначається і протитуберкульозна терапія. Взагалі лікарські засоби, звичайно, оскільки вони всі впливають практично на ферменти метаболізму, тим самим пригнічують їх і викликають, відповідно, порушення метаболізму інших лікарських засобів і побічні ефекти, пов'язані з даними лікарськими засобами. От, в принципі, по кожному препарату, але я не думаю, що це на цьому треба особливо зупинятися. Фармакогенетика, оскільки вони часто метаболізуються також іншими ферментами, то внаслідок цього, якщо це 2D6, ви знаєте, що це досить поширений є поліморфізм цих ферментів, часто вони є субстратами і транспортерів, оскільки транспортери також можуть не синтезуватися, якщо є дефект гена транспортери, то все це призводить до того, що терапія часто виникає, ну, скажімо так, ускладнення під час терапії через неконтрольовані концентрації в крові даних лікарських засобів. Ну і так, для того, щоб ми вже повернулися до кроківських тестів обличчям, то давайте подивимось. Це не кроківський тест, це він більш складний. На що тут питається? Жінка хворіє на вірусну інфекцію, у неї хозла, вірус, що викликав її інфекцію, має специфічний іонний канал М2. Ну, це вірус грипу має такий іонний канал. Ми про це не говорили, тому давайте не будемо зупинятися на цьому вірусі, на цьому питанні. Ось, це вже ближче до нашого тестового завдання, те, що ми повинні знати. І так, у нас є пацієнт, у нього є ускладнення. Тобто ускладнення, які повинні сприяти тому, щоб ми обережно віднесли, що у нього просто грип, оскільки у нього є ряд коморбідностей, які можуть ускладнити перебіг, ну, зокрема те, що у нього обструктивна хвороба легень, то це говорить про те, що нам треба призначати, швидше за все, лікарський засіб сетіотропної дії. Ну, і оскільки це вірус грипу, грип А, зокрема, то, відповідно, нам треба призначити засіб, який блокує нейрамінідазу. Це препарат озельтамівір. Ну, думаю, що тут у вас вже не буде проблем з цим тестовим завданням. Є пацієнт, у нього після переохолодження в ділянці крилоноса та верхнього губи з'явилися дрібні згруповані міхурці. Серозне і серйозне гнійне місце. Діагноз – простий герпес. Ну, рекомендований, відповідно, звичайно, ацикловір. Тривалість застосування мазі цикловіру для лікування герпесу губ. Тобто це теж тест із кроку 2, правильна відповідь тут 5-10 діб, ну просто запам'ятаємо. Якщо ми почали лікувати герпес губ застосування цикловіра, також із кроківських тестів, яка на оптимальна тривократність застосування даної мазі, ну от, якщо глянемо інструкцію, там кожні 4-5 годин. Це в нас пацієнт з оперізувальним лишаєм або оперізувальним герпесом, приймає ацикловір. Ну і ми знаємо, що противірусний ефект ацикловіру пов'язаний з тим, що тимідін кіназа блокується, не утворюються нуклеїнові кислоти. Тобто пригнічується синтез нуклеїнових кислот. Вірус і герпес. Ну і це в нас тестове завдання, в якому зазначено, що наш пацієнт приймає ацикловір, а крім того, він лікується гентаміцином. Оскільки обидва препарати виводяться нирками і токсичні щодо нирок, ви бачите, у нас що, крім того, ще й запалені нирки, то ми повинні думати про ризики нефротоксичності при поєднанні цих лікарських засобів. І ця нефротоксичність носить дозозалежний характер, тобто реакція типу А. І так, коротко про противірусні засоби. Тепер про протигрибкові. Ще коротше. В принципі, протигрибкові лікарські засоби не так добре представлені кроку 2, тобто я навіть не пам'ятаю, що там особливо були якісь питання, але дещо ми повинні з вами знати, тому давайте дуже коротко розглянемо протигрибкові засоби. Ну, по-перше, які патогенні грибки? Їх, умовно, поділяють на 4 групи. Це дріжджі, дріжджеподібні, митчаті,
і так звані диморфні, тобто які можуть бути як нитчатими, так і дріжджеподібними, тобто в залежності від умов проживання. Тобто все залежить від того, якщо вони формують міцелій, то це так називаємо нитчаті гриби. Якщо не формують міцелій, це дріжджі. І, власне, це, ну, скажімо так, лежить в основі поділу, і це є одна із, ну, скажімо так, основ формування впливу на ці лікарські засоби. Протигрибкові засоби умовно поділяються на ті, які є природні, і ті, які є синтетичними. Природні – це полієни і еханокандини, а синтетичні – це азоли і фторовані пірімідини. Ну і плюс є препарати, які використовуються для місцевого застосування, вони досить широко також використовуються. Якщо ми подивимось на цей слайд, то ми бачимо, що ось у нас дріжджі, ось дріжджеподібні, ось ті, які пов'язані з міцелієм, і ось диморфні форми. Ось представники кожного виду грибів і які захворювання вони викликають. Тому що дріжджі можуть викликати навіть менінгіт, дріжджеподібні також можуть виникати тяжкі кандідози, нитчаті можуть викликати аспергільоз, ну і так далі. Ну, а диморфні – гістоплазмоз, коксандамікоз, бластамікоз. Ну і відповідно проти кожного захворювання, уже з точки зору доказової медицини, сформовані підходи, що чим можна лікувати. От бачите, представники різних груп протигрибкових препаратів. Як вони впливають? От якщо ми візьмемо такий золотий стандарт лікування системного кандидозу або системного грибкового ураження, тобто препарат амфотерицин Б, він має особливо таку гідрофільну молекулу, яка не може проникнути через мембрану, але вона створює трансмембранний канал. Це призводить до того, що виходить калій із клітини, порушується відповідно іонні співвідношення, змінюється проникність мембрани і порушуються транспортні функції. В результаті гине. Плюс тут ви бачите, що активується вільнорадикальне окислення, оксидативний стрес, пошкоджується мітохондрії, ДНК, і таким чином грибки в цих умовах не можуть жити, таким чином вони гинуть під впливом амфотерицину Б. Тут на цьому слайді показані і інші препарати, і їх мішені для впливу. Ну, якщо для гірезофульбіну, то це, бачите, мікротрубочки, які забезпечують мітоз, тобто порушується мітоз. Флуцитазин порушує процес синтезу ДНК. Решта препаратів, вони переважно заточені на ергостерол, тобто той, скажімо так, стерол, який єдиний буває саме у грибків. Цим самим дані препарати, вони не впливають на функцію клітин тварин і людей, тому що ергостерол є саме у грибків. І ви бачите, ось ергостерол синтезується із сквалена, і тому є ряд препаратів, які порушують процес перетворення сквалена в ланостерол, азоли порушують перетворення ланостеролу в ергостерол, а ехінокандіни порушують взагалі впливаючи на ергостерол і його існування. Ну, от, можна сказати так, ехінокандіни, вони через порушення діяльності полімера глюкози 1,3-бета-глюкану порушується така матриця, яка тримає оболонку, і в результаті відбувається порушення цілісності мембрани і лізис і загибель клітин. Ну, а флуцитазин, як я вже сказав, через порушення синтезу ДНК, в результаті цього порушується синтез білка для бактерій, я вбачаюсь, для грибів, і таким чином вони також і гинуть. З точки зору доказової медицини, ось рекомендації Європейської медичної агенції і, бачите, ФІДІА по використанню азолів, бачите, при певних захворюваннях, дуже багато цих захворювань, позаконазол, і аспергільоз, фузаріоз і так далі, флуконазол, кандидоз, системний кандидоз, криптококковий менінгіт, ітраконазол, системні мікози. Грізофульвін, дуже багато, бачите, також грибів, які чутливі до нього.
Щодо фармакокінетики даних лікарських засобів, вони мають часто досить тривалий період напівивідення, тому потребується час для того, щоб вони вийшли на високу концентрацію, ефективну концентрацію. Ну і для кожного з них описана і, ви бачите, біодоступність і відсоток зв'язування з білками плазми крові. В залежності цього ми повинні враховувати, щоб не було взаємодії лікарських засобів. Резистентність до них виробляється переважно через чотири механізми. Найбільш таки поширений механізм – це мішень для їх впливу, вона генетично змінена, таким чином не можуть протигрікові препарати з'єднатися з цією мішенню і в результаті не виявляється неефективним. Другий варіант – це коли надзвичайно висока ефективність транспорту, тобто ефлюксу, і вони дуже легко викидаються із клітини, треба високі дози для того, щоб вони забезпечили свій токсичний вплив. Коли зменшується містероль у плазматичній мембрані, тобто нема мішені для впливу, і знову ж таки стає неефективним. Ну і ряд, скажімо так, мембранних також властивостей можуть порушувати і процес впливу флуцитазину. Щодо того, що вони впливають на метаболізм лікарських засобів інших, це ми з вами говорили, і це, скажімо так, кругом описано, ви бачите, якщо подивимось, ітраконазол. З одного боку він викликає органотоксичність, саме органи, які виводять лікарські засоби, а з іншого боку, ось бачите, описана велика кількість препаратів, метаболізм яких порушується під впливом ітраконазолу. Флуконазол – практично та ж сама ситуація, тобто і певна токсичність, і з другого боку велика кількість лікарських засобів, які не метаболізуються, якщо ми використовуємо системну ітраконазол. Ну і інші азоли – практично такі ж самі вплив. Я щиро дякую за увагу. Я розумію, що сьогодні лекція була, ну, скажімо так, не така проста. Мені не хотілося навіть з вами переходити до інтерактиву, тому що я розумів, що ми, скажімо так, навряд чи отримаємо досить таку цікаву бесіду під час інтерактиву. З іншого боку, це такі важливі речі, які треба, як мінімум, в них орієнтуватися. Тобто орієнтування дозволить нам завжди почитати, завжди розібратися в конкретній якійсь ситуації. Але все, що стосується противірусної терапії, протигрибкової терапії, це те, що називається мистецтво. І це мистецтво, воно приходить з віком, постійно працюючи вже з цими пацієнтами. Але все-таки, якщо є питання, можливо, питання по тому, що, з чого я починав, по написанню випускних кваліфікаційних робіт, чи можливо по цій темі, будь ласка.